Це репетиція вручення свідоцтв у Кропивницькій гімназії імені Тараса Шевченка. Тут два 11-ті класи. Вони готуються до випускного. 11-й Б святкуватиме його в ресторані, 11-й А – на морі. З 28 учнів поїдуть 18. Ну, святкування буде якби основна частина вручення. А на море, на жаль, я не їду з класом, так як в ці дні в мене консультація в університеті, тому вдалося брати університет. У всіх інших або вони не захотіли поїхати, а є якісь проблеми. У нас є багато випускників, які мають творчі конкурси, і в цей час у них припадають творчі конкурси, тому вони не могли поїхати. Класна керівниця їде з випускниками на море. Взагалі не хвилююся, більше хвилюються батьки, які їдуть, тому що я звикла з ними їздити. Для нас поїздка – це була завжди дуже цікава річ, тому що ми з ними подорожуємо з 5 класу. Я вважаю, що це краще, це набагато цікавіше, це дешевше для дітей. І це запам'ятається, я думаю, тому що випускний такий звичайний випускний, він відбувається один день і все, одна ніч. А у нас буде 4 дні і 3 ночі цікавих. Оксана Бульдович – голова батьківського комітету 11-го А класу. Вважає, святкувати випускний на морі дешевше, ніж в кафе. У мене є з чим сравнити. Випускався старший син, це було намного дорожче, але це було з батьками. Тут діти будуть окремо. Їду я і ще четверо батьків. Це дорога, ми їдемо поїздом, добираємося, тобто це у нас за 500 гривень в дві сторони, і жильє наше. На це ми затратили на 4 дні по 1000 гривень з кожного, виходить. Тобто, ну і ми вирішили там трошки самі харчуватися, тільки там буквально пару днів, то, що ми для дітей робимо банкет, а потім ми самі будемо там щось знаходити, тобто вільне харчування. Тобто на все про все ми по 2000 зібрали з батьків. Катерина Бодюл замість сукні на випускний купила купальник. Я беру найнеобхідніше – це джинси, звичайно. Також ще беру шорти, тому що дуже жарко на вулиці. Ну і декілька футболок. Ще сьогодні я купила купальник приблизно за 1600 гривень, спеціально для моря. Чіткого плану у нас немає на цей відпочинок, але ми хочемо просто у перший день ввечері зібратися, посмажити м'ясо, посидіти, порозмовляти. Замість одного дня святкування у нас аж цілих 4. І до того ж це відпочинок, це море. Взагалі ця поїздка коштує 2000 гривень. Це проїзд, це проживання та там їжа деяка. А з собою я буду мати приблизно 600-700 гривень для того, щоб відпочити на ці 4 дні. Клас Всеволода Савенка святкуватиме випускний у кафе. У нас було питання або кудись поїхати, як зробив інший клас, або десь відмітити. Ми вирішили, що краще залишитися у місті і просто відмітити у кафе, так буде і легше, і не так затратно по фінансам. Ми витратили 4 тисячі, але це враховуючи не лише кафе, ведучий та діджей, а також, наприклад, там прикраси у школі для вручення атестатів. Якщо чесно, мені все одно. Головне, аби був клас, були люди, з якими я був 11 років разом. Разом обидва класи зустрінуться 30 червня під час вручення свідоцтв. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.